Ой, добрий вечір. Як вас звати? Мене звати Женя. Женя? Віталік. А ви пара? Так, ми пара. Ви давно разом? Півтора роки. Як познайомились? На навчанні. Я залицявся. Вроді би все правильно робив. Ну, вона, звичайно... Носом крутила. Чого ти крутила носом? Та не розказуй ти, що я таке утворила. На мою думку, як тоді було, вона, вибачте, передивилась фільмів. Там, де все, лімузини, коні. Не знаю, лімузини я не просила. Добре, коробки конфет з вином, не знаю, якого там року шардоне. Мені сподобався, але думаю, ну ти походи так місяця-два за мною, а там буде видно. Да. А то зразу, ну нашу зразу. Я почекала. Витримав, значить підходить. А дует як називається? Нон-тривіал. Нетривіальні. Нетривіальні. Де костюм Віталіка? А це є костюм. А це є костюм. Так, ми поєднуємо таке традиційне і більш сучасне. Також так і в музиці ми робимо. А, то це спланована така історія. Саме до традиційних пісень, фольклорних, старих пісень відносяться, ой, це ті, що бабулечки старі пісні співають. А хочеться так, щоб це хотіли переслухати. Щоб це могли поставити навіть в клубі, щоб це було класно і цікаво. Так як цей сезон «Україна має талант» присвячений до 30-річчя незалежності України, мені здається, це буде дуже символічно. Я сподіваюся, що після того, як зроблю це я, хтось також захоче, хтось полюбить і буде робити це так, як я роблю. І тоді настане більше. Ми поєднуємо сопілка з бітбоксом і вокал. Я бачу, що сопілка у вас в руках. Так. А вокал бітбокс? У вас. І вокал у мене. А, у вас і бітбокс буде. Ви так в тренд, мені здається, зараз потрапляєте, тому що ви бачите, як українська етніка зайшла цьогоріч. На всю Європу ми бачили на прикладі гурту Go A. Тому буде цікаво подивитися, як це відбувається у вас. Дякую. Подивимось? Подивимось. Подивимось? Подивимось. Давайте подивимось. Подивимось! Подивимось! Котиться сонце, да все ж видає, хто кого любить, а хто покидає. Ой, ти, дівчино, сама не знаєш, ти козаченька, серцем кохаєш. Все видає, да все знає, кого козак покидає, карі очі. Чорноброва, куди поділася твоя врода? Чого козачі думками блудиш? Хіба дівко вже не любиш? Ось тут, знаєш, є українська сучасна якась така штука крута. Знаєте, що дуже сподобалось мені, коли Віталій давав цей біт, да? Женя, і у вас народжувалось такий кач.
І ці рухи вам треба додати трішечки більше цього, і це буде прям настільки смачно. Ну, я прям бачу, як це ви вже виступаєте на великих сценах з такими рухами. Ну, клас. Дуже дякую вам за пораду. Женя, Віталік, я розумію, що ви хотіли показати поєднання сучасності та аутентичності, але це якось, ну, не дуже гарно виглядає візуально. А Віталік виглядає так, ніби прийшов на баскетбольний майданчик. А ви на вечорниці. А Гриша, і ще Гриша, штани, будь ласка. І кросівки. Штани, так, і кросівки. Ще гірше стало, правда? Гриша хотів допомогти, тільки закопав. Віталік, ви ж артист, ви виконавець, ви виходите на сцену. Коли рот зайнятий, посміхайтеся очима. Женя реально качає, в Жені погляд, як в, не знаю, в чаклунки якоїсь. Женя тут аудиторію так, опа, його повила такою, знаєте, магією. І стоїть синьока в Волині такий, типу, ну я тут просто граю. От, а ти давай віддувайся за гол. Я за м'ячем дивлюсь, баскетбольний. Я відверто вам скажу, мені було страшенно нудно під час першої частини вашого виступу. І я страшенно радий, що ви як лупанули бомбу в цьому залі. Ми не чекали на це. Це ексклюзивно, це модно. Я правильно розумію, що це тритак сьогодні в шоу «Україна Америка»? Так, правильно розумію. Так, правильно розумію. Дякую. Дуже вам дякую. Можна? Ну все, то побачення. Ні, в неї голос такий чарівний, вас прям заворожує. Вітаю! Дякую! Ой, клас! Якби на ваш піджак? Все, все для вас. Якщо треба, я б штанці зняв. Діліться враженнями. Дуже круто. Я не очікувала, що буде така реакція залу, реакція від журі. Всі поради, які вони дали, ну, я здогадувала, що на рахунок оцього може бути, просто ми ще... Та не оцього, це ваш коханий. Ні-ні, на рахунок одягу. Якщо їх спродюсувати, зробити із цього класний номер, ну, буде шикарно. Дивіться, їм ще плейбек все-таки треба. Треба, треба. Тобто, само по собі воно типу круто. Не хочеш стати продюсером? Я вже і так продюсер. Хочеш тебе спродюсерити? Скільки красивого в українській культурі. І це красиве треба презентувати на сцені. «Україна має талант» – легендарне шоу на СТБ.